Добрий день, шановні присутні. Розпочинаємо нашу прес-конференцію. Сьогодні Кримськотатарський ресурсний центр презентує аналіз порушень прав людини в окупованому Криму за 2022 рік, а також аналіз воєнних злочинів та порушень прав людини на півдні України, а саме у Херсонській та Запорізькій областях у період повномасштабної війни в Україні. Нагадаємо, що команда Кримськотатарського ресурсного центру із початку окупації півострова системно відслідковує порушення прав людини на півострові та фіксує їх. Такі аналізи ми випускаємо щомісячно та щоквартально проводимо прес-конференції. А з початком повномасштабної війни в Україні ми розширили свою діяльність та почали фіксувати воєнні злочини та аналіз порушень та порушення прав людини і на нових окупованих територіях. Крім самої фіксації, Кримськотатарський ресурсний центр системно інформує міжнародне суспільство про злочини РФ на окупованих територіях України. Так, за весь час роботи експерти Кримськотатарського ресурсного центру подали 94 заяви, скарги, звіти до міжнародних правозахисних організацій та їх структур. А саме ЄСПЛ, МРІП, Комітет ООН про справ людини, спеціальний доповідач ООН про права корінних народів тощо. Отже, сьогодні з нами присутні Ескендер Баріїв, голова правління Кримськотатарського ресурсного центру, голова управління справових питань та закордонних справ Меджлісу Кримськотатарського народу, Володимир Ляшенко, адвокат, юрист Кримськотатарського ресурсного центру, Вікторія Гугурик, дружина політв'язня Рустема Гугурика, а також Ліля Гемеджі, кримський адвокат. Отже, наразі надаю слово пану Ескендеру Баріїву. Прошу. Доброго дня, шановні пані і панове. Як і сказала Тетяна, ми системно проводимо моніторинг на тимчасово окупованих територіях. В першу чергу це Автономна Республіка Крим і місто Севастополь. А також з початку повномасштабної збройної агресії ми почали фіксувати і моніторити вже воєнні злочини. Про це ми будемо говорити, коли ми будемо говорити про тенденції на території Херсонської та Запорізької областях. А чому Херсонська та Запорізька області? Тому що це південь України, і ми також там фіксуємо і моніторимо, тому що там на цих територіях компактно проживають також представники корінного народу. І так, ми постійно надаємо інформацію за категоріях. І перша категорія – це затримання. За звітний період нами було зафіксовано, задокументовано 121 затримання, 95 з них щодо кримських татар. На кількість порівняно з 2021 роком значно зменшилося. Тоді було зафіксовано 366 затримань, а у 2020 році 364. Чому так відбулося? Ну, в першу чергу я хочу нагадати, що і в 2020 році, і в 2021 році були масові такі затримання. Ну, наприклад, коли намагалися їхати до суду в Ростов-на-Дону, і були затримані понад 120 осіб одночасно перед Кримським мостом. Керченським мостом. Тому і ми тут і говоримо, і ми тут бачимо, що є різниця. Що стосується затримань, то я хочу звернути увагу на те, що затримання також в звітному році проводились за такими класичними, вже скажімо так, або традиційними статтями, як Хізбут-Тахрир, Свідки Єгови. Ну і чим відрізняється цей рік від попередніх? В тому, що були багато затримань у справі батальйону імені Номана Челебіджіхана, тобто 16 затриманих, і також були затримання, пов'язані з тим, що розпочалася повномасштабна агресія. Наприклад, з'явилася така стаття, як 20.3.3 адміністративного КОАП Російської Федерації, публічні дії спрямовані на дискредитацію Збройних сил Російської Федерації. Також з'явилися і в карному кодексі Російської Федерації стаття 280.3. І за нашими даними було 20 таких затриманих. Ну і також я хочу звернути увагу, що затримання були і пов'язані з тим, що якщо раніше
напередодні яких таких от дат, пов'язаних з Кримом, з кримськотатарським народом, постійно окупанти надавали застереження, то на початку повномасштабної збройної агресії Росії проти України вони почали затримувати такі адміністративні за адміністративними покараннями і адвокатів, і активістів. І ми знаємо про те, як активісти пробули від 2 до 15 діб під адміністративним арештом. Про це більш подробно скаже Тетяна. Я хочу сказати про те, що більш подробну інформацію про затримання можна отримати на сайті Кримськотатарського ресурсного центру, тому що цей звіт буде розташований на наших соціальних ресурсах. Далі наступна категорія – це обшуки. 50 обшуків за 2022 рік в окупованому Криму, 25 щодо кримських татар. В порівнянні з 2021 роком, то тоді було зафіксовано 53 обшуку, а у 2020 році 50. Тобто ми бачимо, що вони планово продовжують, скажімо, проводити обшуки на території тимчасово окупованого Криму. Тобто ми бачимо, різниці практично немає. 50, 53, 50. Що стосується обшуків, то також ви більш повну інформацію можете отримати на сайті Кримськотатарського ресурсного центру. Я хочу звернути увагу на те, що обшуки проводилися і в кримськотатарському комплексі Алєм, і у людей, яких звинувачували і звинувачують у справі причетності до Хізбу Тахрір, а також обшуки і у, скажімо, активістів, як кримськотатарських активістів, а також у по справі пов'язаних з Номаном Челебіджіханом і по справі свідки Єгови. А наступна категорія – це допити. В 2022 році нами було зафіксовано 137 випадків допитів, опитувань та розмов, 94 щодо кримських татар. За 2021 рік було зафіксовано 366 допитів, а за 2020 рік 364. Тобто я хочу сказати про те, що допити і затримання це категорії дуже пов'язані один з одним, тому цифри збігаються. І також я хочу звернути увагу на те, що це також пов'язано з тим, коли масово були затримання 2020-му, 2021-му роках. Опять-таки, я один приклад надавав про те, що біля мосту Керченського, а також, наприклад, на інший приклад, коли біля суду масово затримували активістів і просто людей, і родичів тих, по відношенню яких проводились судові засідання. Коли ми говоримо про допити, то ви також більш подробну інформацію можете отримати на сайті Кримськотатарського ресурсного центру. Тобто вся ця інформація є в нашому звіті, і по кожній людині, по кожному політв'язню можна отримати інформацію, коли і як вони були затримані, або хто конкретно, або до кого конкретно були проведені допити. Я надаю далі наступної категорії Тетяні. Дякую. Переходимо до наступної категорії – категорії арешти. За 2022 рік ми зафіксували щонайменше 193 випадки арештів. З них 140 – щодо представників корінного кримськотатарського народу. Із 193 випадків 55 – це вироки, 40 – нові арешти, 23 – адміністративні арешти, 75 – продовження термінів утримання під вартою. За минулий рік було зафіксовано 210 випадків арешту, а за 2020 – 197. Тобто бачимо, що тенденція залишається тією
тією ж самою. Окупанти продовжують засуджувати політв'язнів до максимальних термінів. Більше того, 1 червня Верховний суд Росії, як уже сказав пан Іскандер, визнав кримсько-татарський добровольчий батальйон імені Номана Чіхана терористичною організацією. І саме через це окупанти мають змогу виносити максимальні терміни для затриманих, зокрема, і на нових окупованих територіях Херсонської області. Крім того, можемо бачити, що на території окупованого півострова збільшилася кількість адмінарештів. Це пов'язане передусім із запровадженням нової статті про дискредитацію військ РФ. Зокрема, окупанти на півострові почали масово затримувати та арештовувати, а також штрафувати людей за українські гасла та за українські пісні, як на кримсько-татарських весіллях, так і просто в соцмережах. З прикладами таких арештів і з усіма зафіксованими такими випадками ви можете ознайомитися на нашому сайті у нашій презентації. Наступна наша категорія – це категорія «Право на справедливий суд». Отже, за 2022 рік ми зафіксували 329 випадків порушення цього права, 225 щодо кримських татар. За 2021 рік було зафіксовано 478 випадків порушення цього права, за 2020 – 398. За звітний період, окрім продовження термінів утримання, вироків та нових арештів, продовжувалися фіксуватися системи відхилення апеляційних скарг адвокатів, а також винесення штрафів. Наступна наша категорія – це порушення права на здоров'я. За 2022 рік ми зафіксували щонайменше 36 випадків порушення цього права, 32 з яких щодо кримських татар. За аналогічний період минулого року було зафіксовано 135 таких випадків, а за 2020 – 138. Зі списком порушення можна ознайомитися на нашому сайті. Я би хотіла виокремити випадки Сервета Газієва та Джеміля Гафарова. Це літні люди з великою кількістю хронічних захворювань, яким нещодавно присудили 13 років колонії. Для них такий вирок може стати смертельним. Переходимо до наступної категорії порушень. Надаю слово Ескандеру Барієву. Наступна категорія – штраф. Наступна категорія – це штрафи. За звітний період, за 2022 рік, було зафіксовано 40 випадків винесення штрафів, 17 щодо кримських татар. Ну, в порівнянні з 2021 роком це було зафіксовано 140 таких випадків. Але я хочу звернути увагу на те, що на загальну суму штрафів, загальна сума штрафів становила 1 мільйон 481 тисяча рублів, тобто 778 тисяч 322 гривни. Я хочу звернути увагу, що більшість оштрафованих штрафів були пов'язані з війною. Тобто штрафували, як і говорила пані Тетяна, і штрафували за те, що активно люди там використовували там українські пісні там на весіллях або там в інших таких містах, коли блогери надавали інформацію і в цій своїй інформації також використовували українські пісні, або штрафували людей, активістів, для того, щоб, ну, скажімо так, попередити їх активні дії проти війни, і з іншого боку залякувати інших активістів, щоб вони не брали участі в заходах, пов'язаних з повномасштабною агресією Російської Федерації проти України. Також ви більш подробну інформацію можете отримати на сайті Кримськотатарського ресурсного центру. Наступна категорія – це етапування. За 2022 рік нами було зафіксовано 26 випадків етапування, всі щодо корінного кримськотатарського народу. За аналогічний період минулого року зафіксовано 37 випадків, а за 2020 рік 70 випадків. Я думаю, що це пов'язано в першу чергу з тим, що
Ну, в першу чергу, етапування проводиться по відношенню до тих політв'язнів, до яких винесені вироки. І після винесення вироків їх перевозять на територію Російської Федерації. Але попередні роки ми також фіксували такі випадки, коли відвозили на проведення судових засідань, а потім через деякий час їх повертали знову до Сімферополя, а потім знову з Сімферополя відвозили знову до Ростова-на-Дону, там Новочеркаска та інших російських міст. Чому так вони також і робили? Це було також пов'язано з активністю родичів, з активністю наших активістів, які виходили до будівель судів для того, щоб проявити свій, продемонструвати свій протест, а також підтримати політв'язнів. Тому в 2022 році опять-таки ж то, що пов'язано було, вони більш ужесточили, скажімо, ну, любі там публічні заходи, тому і кількість таких от етапувань, вірні, кількість таких публічних заходів зменшилась. А що стосується етапувань, то це опять-таки пов'язано з вироками. Я також хочу звернути увагу, що коли ми говоримо про етапування, це насильницька депортація. І, наприклад, я хочу, ну, не буду говорити зараз ім'я, але нам розповів один із політв'язнів, як в цьому році, 2022 році, їх везли 12 годин із Сімферополю до Ростова-на-Дону, і вони їхали в карандаше. Тобто в карандаше, коли неможливо ні розвернутися, ні повернутися, їх не вели в туалет. Коли я спитав, а як ви ходили в туалет? Вони сказали, ми взяли з собою бутилочки. Тобто, я думаю, що кожна здравомисляща людина розуміє, що це таке 12 годин знаходитися в такому узкому просторі. І навіть коли хочеться піти в туалет, то це неможливо. І хорошо, добре, що вони або їх попередили, або вони, ну, розуміли, що це може так відбуватися, і взяли ці бутилочки для того, щоб заздалегідь, ну, передбачати от це от такі от, ну, випадки. А наступна — неналежні умови утримання в СІЗО політв'язнів і порушення прав політв'язнів. Ну, тут я хочу сказати про те, ну, в першу чергу, хочу, опять же, надати інформацію одного із політв'язнів про сімферопольське СІЗО номер один. Часто, ну, російською мовою я скажу, як так мені так от процитували, часто нас спускають на підвал, де дуже холодно. Води теплої в СІЗО нет, тільки холодне. В баню нас везуть в лучшому випадку один раз в 2 тижні, но дають 15 минут, і нам приходиться купатися в одежді. Следующий случай. К нам в камеру принесли избитого человека, о котором мы узнали, что он когда-то работал в Херсоне инкассатором. Но он был настолько избит, что у него была вся мокрая одежда. Мы ему дали воды, мы ему дали еды. Но когда мы спросили, как тебя зовут, от страха он даже побоялся говорить свое имя. Тобто ми бачимо, як вони знущаються над політв'язнями, і що вони роблять. Тобто такі катування і погрози. Крім того, я хочу сказати, що нам відомо, що дуже такі от катування проводяться по відношенню к Олексію Кисельову і Сергію Гудиму. Це їх звинувачують до причетності до батальйону імені Номана Челебіджіхана. Їх, ну, я не хочу публічно говорити, але нам відомо, як вони катують оцих людей. Тому ми публічно про це говоримо. Ми говоримо і звертаємося до всіх міжнародних організацій, які займаються питаннями катувань. І дійсно ми надаємо інформацію про ці випадки для того, щоб була реакція міжнародних організацій. Далі,
Ну, заборона кримськотатарської мови, це вже також стало традиційним, коли в залі суду, коли політв'язні або їх родичі намагаються надавати, хочуть надавати показання рідною мовою, то ми бачимо, як вони порушують свою конституцію і своє законодавство. Тобто ми бачимо, що це ця країна, яка не виконує і свої закони. Наступна категорія – порушення релігійних прав. Так, переходимо до наступної категорії. І можна сказати, що окупанти продовжують порушувати релігійні права кримчан, що яскраво відображається у штрафуванні імамів мечетей через так звану незаконну місіонерську діяльність. З іншими випадками ви зможете ознайомитися на нашому сайті. Наступна категорія – це категорія «Інші правопорушення». Ми викоримали різні злочини РФ, які також варто відзначити, і з ними можна ознайомитися у нашій презентації. Зокрема, наприклад, такі випадки, як нещодавно мешканку Джанкою Сусану Безайзієву звільнили зі школи через те, що вона розповіла своїм учням, що в Україні немає нацистів, що всі українці просто захищають свою землю. Такі та подібні випадки ми зібрали у цій категорії. Крім цього, важливо відзначити, що за 2022 рік окупанти вручили щонайменше 9 застережень про недопустимість порушення закону. Їх в основному вручали активістам напередодні важливих дат для кримськотатарського народу, а саме це 18 травня – День пам'яті жертв депортації кримськотатарського народу, а також 26 червня – День кримськотатарського прапора. З іншими випадками також можете ознайомитися на нашому сайті, нашій презентації. До речі, наша презентація, а також і прес-реліз до сьогоднішньої події розміщено у коментарях під нашою трансляцією у соціальній мережі Facebook. Наступна категорія – це категорія руйнування екосистеми півострова. Окупанти продовжують руйнувати екологію півострова, а повномасштабна війна вплинула на екологію півострова ще гірше. І важливо говорити про це і незабаром. Експерти Кримсько-Татарського ресурсного центру презентують звіт про стан екосистеми та про екоцид в Криму. І ви зможете дізнатися про це детальніше. А наразі переходимо до категорії військове навчання, заклики та пропаганда. Та надаю слово Ескандеру Барієву. Військове навчання, заклики, пропаганда за звітний період. Тут є декілька підкатегорій. Це і пропаганда, це і навчання військове та інше. Но за звітний період до повномасштабного вторгнення окупанти провели щонайменше 20 військових навчань, під час яких було задіяно понад 11 тисяч військовослужбовців та 50 одиниць військової техніки. Тобто я хочу підкреслити ще раз, що ми говоримо про це військове навчання, які відбувалися до повномасштабної агресії, тобто в січні та лютому. Ми і дійсно це підтверджується, тому що вони активно готувалися до таких от воєнних дій, до збройної агресії проти України. Більш детальну інформацію, хронологію цих навчань військових воєнних ви можете ознайомитися на сайті Кримськотатарського ресурсного центру. Незаконна мобілізація. Ця мобілізація розпочалася, прийнято говорити, що з 21 вересня, але ми зафіксували, коли 5 липня голова окупованого Криму Сергій Аксьонов підписав указ про призовну комісію з мобілізації громадян Республіки Крим, який передбачає створення призовних комісій у муніципалітетах, а також визначає їх функцію у мирний час та на випадок мобілізації. Кстати, зараз Кримськотатарський ресурсний центр повністю ідентифікує оцих людей, хто брав або бере участь в цих комісіях, і ми попереджаємо їх, що вони є учасниками злочинів проти людяності. І та наша інформаційна кампанія, яку ми проводимо, яка називається «Мобілізація», ми також не тільки попереджаємо наших співвітчизників
Кримом, що треба робити, і як уникнути від служби, щоб не опинитися в лавах Збройних сил Російської Федерації. А також ми попереджаємо всіх тих, хто допомагає проводити мобілізацію. Також нам відомо, що вони в першу чергу забрали так званий кримський добробат в 1200 добровольців. Потім уже нам стало відомо, що вони підготували понад 60 тисяч повісток, і у них в планах було мобілізувати до 20 тисяч осіб. Ми активно інформували публічно, ми говорили про це, і дійсно от цю мобілізацію, незважаючи на те, що така хвиля, вона зупинилася, але з 1 листопада вони почали осінній призов, і вони в планах осіннього призову призвати до 2500 осіб. Крім того, нам відомо, і от останнім часом нам прийшла така інформація, що вони продовжують мобілізацію, тобто у них є, наприклад, у нас у Кримськотатарського ресурсного центру є список людей, яких вони шукають, які уникнули або ухилилися від призову в Збройні Сили Російської Федерації, і ми про це публікували, давали інформацію. Список людей кримсько-татарських, ухильників ліц кримсько-татарської національності, як вони так пишуть. І от в тому списку якраз таки по Білогорську і Білогірському району, тобто Харсубазар, Харсубазарський район. Тому ми звертаємося до наших співвітчизників. Ми не ісключаємо, що в інших районах Криму також існують подібні списки, і за такими списками вони також приходять до домівок. Крім того, нам стало відомо, що от цих от на цьому тижні приходили також в домівки, спитали, що хто проживає в домівках, хто дорослий, хто діти, збирали інформацію, є лі в цих домівках там автомобілі, там збирали інформацію про сусідів і те інше. Тобто ми бачимо, що окупанти продовжують з одного боку шукати людей і надавати повістки, а з іншого боку вони більше і більше збирають інформацію, хто де є. І ми не виключаємо, що це може в майбутньому використовуватися і для насильницької евакуації. Далі, і більш подробну інформацію ви також можете ознайомитися на сайті Кримськотатарського ресурсного центру про цю категорію. Наступна підкатегорія – це пропаганда. Тобто окупанти постійно проводять таку пропагандистську роботу, вони і створюють отряди юнармії, вони постійно інформують. Кстати, просто у нас недостатньо часу, нам надіслали, які використовують вони вірші на Кримському радіо. Тобто, я попытаюсь процитувати. «Каких би ти не був кровей, дагестанец, чеченец, єврей, помни, що ти русский і надо воювати за русский мир». От такому плані вони постійно таку інформацію надають і постійно, впливають на розум людей. Наступна категорія, я хочу нагадати про те, що, і про це говорила пані Тетяна, що спочатку повномасштабної агресії Кримськотатарський ресурсний центр почав також моніторити воєнні злочини та порушення прав людини у Херсонській та Запорізькій областях.
І коли ми будемо говорити про тенденції, я зараз забігаю наперед. Я хочу сказати про те, що фокус більш був спрямований на те, що на нових окупованих територіях України це не тільки південь, це і ми всі пам'ятаємо і ситуацію в Ірпіні, в Бучі, там в Харківській області та інше. Які злочини скоюють російські солдати, і тому ми опять-таки системно проводили і проводимо моніторинг воєнних злочинів в Херсонській та Запорізькій областях. І так, з нами було зафіксовано 299 насильницьких викрадень. Ну, можна сказати, затримань, але це насильницькі викрадення, тому що це воєнні злочини. 84 з них щодо кримських татар. За період повномасштабний, 84 щодо кримських татар. У нас є на сайті, ви можете ознайомитися со всією хронологією оцих злочинів, цих насильницьких викрадень. Я хочу єдине звернути увагу на те, що при активній роботі кримськотатарського ресурсного центру ми змогли добитися того, що десятки людей, які були викрадені, ті люди, які з одного боку були звільнені через деякий час, і прикладом є і, скажімо, випадок в, ну, наприклад, в тому ж Мелітополі, ми змогли коли ми своєчасно інформували і співпрацювали з родичами викрадених, ми змогли знайти інформацію, що вони, наприклад, знаходяться там в містах, ну, в таких оперативних там місцях ФСБ, або знаходяться в цих боксах, які створили на території першого СІЗО в Сімферополі. Потім ми отримали інформацію, що вони знаходяться в СІЗО, і по відношенню до них є судове рішення про арешт. Я також звертаюся до всіх людей, хто проживає на тимчасово окупованих територіях. Якщо по такі випадки відбуваються до ваших родичів, то будь ласка, чим раніше ви інформуєте нас, тим раніше ми зможемо відреагувати на це. По-перше, ми надаємо інформацію, і дуже важливо, щоб такі відомі засоби масової інформації мирові отреагували. Ми це намагаємося робити. Це по-перше. По-друге, ми оформлюємо і надаємо інформацію в робочу групу ООН з насильницьких та несправедливих викрадень. Таким чином реакція також цієї робочої групи є, і вони надсилають запити до Російської Федерації. Також ми на останній зустрічі, коли зустрічалися з представниками Генерального секретаря Ради Європи, а також Верховного комісара з питань прав людини Ради Європи, ми намагалися, ми говорили про те, що нам треба створити такий механізм оперативного реагування разом з ними. І вони дійсно сказали, що ми будемо опрацьовувати це питання для того, щоб ми своєчасно могли реагувати. Тому що для нас важливо знати, що ця людина жива. Для нас важливо, щоб цю людину не вбили. Для нас важливо, навіть якщо вона зараз знаходиться в СІЗО або в містах несвободи, але як для родичів, як для нас, це дуже важливо, щоб ця людина була жива. Тобто, цю категорію, цієї категорії і всю цю хронологію ви можете познайомитися на сайті Кримськотатарського ресурсного центру, і ми там пишемо, хто звільнений, хто знаходиться в СІЗО в Сімферополі, як ви видите на екрані, можете бачити на екрані. Тобто, таким чином. Далі арешти. Арешти, чому я і говорив про те, що ми будемо в тенденціях говорити. Якщо арешти
раніше ми говорили з 2014 року, і ми знаємо про те, що є така категорія, як військовополонені. Тобто військовополонені, вони не підпадають під судові процеси, і зараз відбуваються обміни. Наступна категорія – це політв'язні. Це громадяни України, які були заарештовані окупантами, а і окупанти за допомогою своїх, скажімо, таких от структур, як суди, прокуратура та інше, виносять рішення судові. Тому ми знаємо про те, що от ці люди знаходяться там, в містах Несвободи, і ми тому вони відносяться до категорії арештованих. От 25 арештів було з нами зафіксовано, і то ці ж імена або прізвища можуть у нас зустрічатися і коли ми говоримо про моніторинг в Криму. Але ці люди були або зарештовані на адмінграниці, адмінкордоні з Автономної Республіки Крим, або безпідставково викрадені на території Херсонської або Запорізької областях і відвезені до Криму. Но по відношенню до них були вже рішення судів. І нами зафіксовано таких 25 арештів, 19 з них щодо кримських татар. Ну і що стосується, вже є і вироки, тобто вироки по відношенню до Рустема Османова, Руслана Абдурахманова, Айдера Умєрова, Арсена Ібраїмова, Артура Мімішаєва, Константина Терещенка. Ну і в більшості своєму із цих арештів, про яких ми говоримо, це арешти пов'язані з причетністю до батальйону імені Нумана Черебіджихана. І як говорила пані Тетяна про те, що вони дійсно в червні 2022 року визнали батальйон Нумана Черебіджихана терористичною організацією для того, щоб мати інструмент для переслідування наших громадян. Далі наступна категорія, пані Тетяна, будь ласка. Наступна категорія – це незаконні проникнення в житло або ж обшуки. Бачимо, що окупанти застосовують ті ж самі репресивні заходи, що і застосовували в окупованому Криму, а тепер вони наявні і на ново окупованих територіях. Отже, за період повномасштабної війни в Україні ми зафіксували щонайменше 57 незаконних проникнень у житло, 28 – у будинках представників кримсько-татарського народу. Частина цього списку є відкритою, але частина є закритою. Про що я говорю? Дійсно, зі списком людей, у будинках яких були проведені обшуки, як у Херсонській, так і у Запорізькій областях, ви можете ознайомитися у нашій презентації. Проте, на жаль, є випадки, про які нас просять не говорити, і тому інформація залишається закритою. Усього так було зафіксовано 31 обшук, про які ми не можемо говорити, проте ми їх відзначили. Наступна категорія – це категорія вбивства. За весь період повномасштабної війни ми зафіксували 32 випадки вбивств на території Херсонської та Запорізької областей. Зрозуміло, що цих випадків вбивств є значно більше, проте ми саме цих людей ми змогли ідентифікувати та відзначити у нашому списку. Варто відзначити перший випадок, коли загиб представник корінного кримсько-татарського народу, а саме Емір Білялов, який загиб унаслідок потрапляння снаряду до будинку 24 лютого в селі Семихатка. З іншими нашими категоріями зі списком ви можете ознайомитися на нашому сайті та у наших соцмережах. Ще одна важлива категорія – це саме допити, напади та тортури. Під час війни окупанти продовжують проводити репресивні дії у всьому Генічеському районі Херсонської області. Вони зупиняють автомобілі, затримують людей, везуть до 17-го училища до Бітвалу, де окупанти створили так званий об'єкт для тортур. Аналогічні приміщення зафіксовані у Новій Каховці, у Херсоні, у селі Стрілкове Херсонської області. І з цими випадками ви також можете ознайомитися на нашому сайті. Наступна категорія – це незаконне призначення окупаційної влади, про яку вам детальніше розповість Іскандер Баріїв.
А оскільки у нас не дуже багато часу, у нас ще є і адвокат, і представники цих політв'язнів, які зараз знаходяться в містах несвободи, про незаконне призначення окупаційної влади ви можете ознайомитися на сайті Кримськотатарського ресурсного центру. Ці люди, які є злочинцями, які, скажімо так, надають інформацію, які впроваджують російські наративи на тимчасово окупованих територіях, і які також і являються, є цими людьми, які показують, в яких домівках можуть бути люди, у яких родичі або раніше в українські часи вони були активними людьми. Тобто, про всіх цих людей ви можете дізнатися, і ці люди обов'язково будуть покарані. А порушення права на мирні збори, я хочу нагадати, що в Херсонській області, в Запорізькій області ніхто не зустрічав з хлібом та сіллю, і люди активно проводили масові збори проукраїнські, вони надавали наративи для росіян про те, що їх ніхто не хоче і не буде зустрічати, але ми бачимо, що за це все також і продовжують проводити і незаконне проникнення в житло, або приходити і третувати, я би сказав би, родичів цих людей, хто вимушений був від'їхати. А дійсно з Херсонської області багато людей, хто виїхав на підконтрольну української влади територію України, зараз знаходяться тут, але при цьому є і випадки, коли вони заселилися в їх домівки і знаходяться в їх домівках. Інше правопорушення також ви можете ознайомитися на сайті Кримськотатарського ресурсного центру. Це і питання пов'язане, що вони наприклад, захопили вежі та офісне приміщення мобільного оператора «Київстар». Вони почали транслювати свою інформацію і використовувати чи опять такі вишки, українські вишки. Вони почали вивозити, і ми якраз таки про це з самого початку говорили, що елеватори там Новоалексіївські, інших регіонів почали вони постачати і відвозити на територію Криму, а потім з Криму на територію Російської Федерації. Про це ми говорили, що вони створили такі кацівні, наприклад, було сказано 17-те училище в Генічеську або там 14-те училище в Новокаховці. При цьому багато таких випадків було, коли вони масово затримували українських громадян, і в цих кацівнях, наприклад, це було відбувалося в 17-му училищі, приходили і говорили Путін, і треба було відповідати наш президент, президент міру, світу. Якщо хто відмовлявся від цього, то їх починали катувати. Тобто, всіми випадками ви можете ознайомитися на сайті Кримськотатарського ресурсного центру. Зараз я хочу звернути увагу на ці тенденції. Тобто, ми надали общу таку інформацію. Для того, щоб більш потрібно про нього говорити, треба багато часу. Але які тенденції нами були підкреслені Кримськотатарським ресурсним центром? Перше. Поряд з порушеннями прав людини, що продовжуються з 2014 року, з 24 лютого 2022 року фіксуються масові воєнні злочини російських військовослужбовців на нових окупованих територіях. Друге. Поряд із двома категоріями переслідуваних та утримуваних у місцях несвободи громадян України, військовополонені та політв'язні, з'явилася третя категорія, про яку я якраз і намагався сказати, це цивільні заручники, які без судів та слідства позбавлені волі. І якраз таки більшість з них знаходяться в цих катівнях, які створені на нових тимчасово окупованих територіях, а також в боксах і в
першого СІЗО, і вони побудували і запустили в експлуатацію друге СІЗО. А про цих людей інформацію також і адвокати не можуть отримати. А третє, окупанти продовжують неправомірно використовувати своє законодавство на окупованих територіях України та затримують людей у так званих справах Хізбут-Тахрір, батальйону імені Нумана Челебіджіхана, свідки Єгови, за статтею «Публічні дії, спрямовані на дискредитацію використання Збройних сил Російської Федерації» та інше. Четверте. Якщо раніше окупанти надавали активістам у Криму застереження, то у березні та квітні 2022 року до потенційних активістів було застосовано адміністраційне покарання у вигляді штрафів та арештів від 2 до 15 діб. П'яте. Окупанти цілеспрямовано створюють нові інструменти для переслідування українських громадян. Так, за звітний період Верховний суд Російської Федерації ухвалив рішення про визнання батальйону імені Нумана Челебіджіхана терористичною організацією. В КОАП Російської Федерації була введена стаття 20.3.3 «Публічні дії, направлені на дискредитацію використання Збройних сил Російської Федерації», а також Карний кодекс Російської Федерації, стаття 280.3 за такою ж назвою. Ну і також було застосовано статті 20.3 КОАП Російської Федерації «Пропаганда чи громадське демонстрування нацистської атрибутики». Шосте. На нових окупованих територіях Запорізької та Херсонської областей росіяни не керуються жодним законодавством, а відкрито скоюють воєнні злочини, серед яких насильницькі викрадення, незаконне проникнення в житло, тортури та вбивства. Сьоме. У СІЗО Сімферополі створили спеціальні бокси та ввели в експлуатацію СІЗО-2, де утримують насильницькі викрадених громадян України на нових окупованих територіях. Причому інформація про цих громадян недоступна навіть адвокатам. Вісьме. Почастішили випадки катування та погроз у СІЗО окупованого Криму, а на новоокупованих територіях з'явилося спеціальне приміщення для тортур. Дев'яте. Вперше за весь період окупації окупанти застосовують насильницьке психіатричне лікування. Нам стало відомо, що політв'язня Мамеда Долгополова помістили у психлікарню на 5 років. Десяте. Продовжуються практики незаконного етапування, коли політв'язнів провозять на територію Російської Федерації у нелюдських умовах. 11. Окупанти насильницьке вивозять дітей з нових окупованих територій до окупованого Криму, як дітей-сирит, дітей, позбавлених батьківського піклування, так і дітей, у яких є батьки. Це окрема тема, і на цю тему дуже звертають увагу міжнародні організації. 12. Окупантами здійснювались масові затримання та адміністративні арешти адвокатів за статтею 20.2.2 КОАП Російської Федерації, організація масового одночасного перебування громадян. 13. У 2022 році, окрім проведення незаконних призовних кампаній, була здійснена часткова мобілізація, здійснювалася цілеспрямована у місцях компактного проживання кримських татар. 14. Винесення фактично смертних вироків літнім людям, деякі з яких мають серйозне хронічне захворювання. 15. На нових окупованих територіях викладачів шкіл змушують працювати за російською програмою. Батькам погрожують позбавленням батьківських прав, якщо вони відмовляються водити дитину до школи. 16. Продовжується активна пропаганда та мілітаризація у закладах освіти і, в першу чергу, на нових окупованих територіях. 17. Відбувається примусова диспансеризація, а також так званий профосмотр дітей, і коли дітей забирають на лікування. І 18. Відбувається насильницька евакуація громадян України до Російської Федерації. От такі тенденції ми підкреслюємо от за цей період звітний, які були нами зафіксовані. Дякую. Нагадаю, що ці тенденції будуть розміщені на нашому сайті. Наразі нас залишається небагато часу, тому надаємо слово нашим гостям. І прошу до слова Володимира Ляшенка, адвоката та юриста Кримсько-Татарського ресурсного центру. Прошу. Дуже дякую, колеги. Я буквально 2 хвилини поставлю деякі нюанси. Мої колеги розказали досить багато інформації, щоб посягнути цю інформацію потрібно набагато більше часу, ніж у нас є. Але я скажу про такий момент. Пан Іскандер сказав, що кількість людей
політв'язнів, вона зменшилася. Вона дійсно зменшилася в попередні роки, але це не значить, що стало краще. Це навпаки каже про тенденцію, що Росія намагається утягнути всіх цих людей, яких вона арештовує і затримує, у тінь. Росія вийшла з Ради Європи, і вона зараз, скажімо так, непідсудна Європейському суду з прав людини. Тому вони намагаються зменшити кількість судових вироків, які будуть доступні загалу, які буде бачити світове суспільство, і збільшити оту частину, яку пан Іскандер назвав як цивільні полонени. Тому навіть коли кількість вироків і кількість політв'язнів зменшується, набагато збільшується та частина, яку ми не бачимо і за якою буде слідкувати дуже важко, тому що росіяни, як сказав пан Іскандер, вони не надають інформацію про цих людей нікому, навіть адвокатам, які за світовим, скажімо так, у всьому світі мають право і можливість допомагати людям, які опинилися в неволі. Тому це дуже небезпечна тенденція. За останню інформацію, яку це ми кажемо з вами, у нас, скажімо так, звіт за 22-й рік, але інформація в 23-му році з'явилася уповноважений з прав людини України пан Лубінець буквально позавчора озвучив інформацію, що кількість людей, які ув'язнені на тимчасово окупованих територіях, вона сягає понад близько 20 тисяч осіб. Щоб ми з вами зрозуміли, яка це маса людей. Тому ми будемо з вами мати ще більше, скажімо так, ще більше порушення прав людини на тимчасово окупованих територіях, і, зокрема, в Криму і на півдні України. Щодо того, що відбувається, то це ситуація, саме та ситуація, яку ми всі, от тут сидять всі кримчани, яку проходили в 2014 році в Криму, коли десь до початку травня, з лютого до початку травня 2014 року, у нас фактично не було судових вироків, але ми мали таємничі зникнення, таємничі в лапках. Бо люди просто зникали, потім деяких знаходили вбитими, як Рішата Амєтова, а деяких, на щастя, вдавалося обміняти, таких як пан Шікун і пан Ковальський. Але тут відбувається саме те, але в більш прискорених моментах і в більших масштабах, щоб ми розуміли, що порушення, вони збільшилися. І ще хочу додати пару таких моментів. Перший момент – це те, що ось ці справи, які вони таврують, як Хізбут Тахрір, це справи, їх особливість в тому, що більшість людей, які проходять по цих справах, не мають жодного відношення до Хізбут Тахрір. І справа навіть не в тому, що Хізбут Тахрір не заборонена на території України, а справа в тому, ще раз підкреслюю, що ці люди взагалі не мають жодного відношення. Але навіть вони розуміють, що не можна всіх там втиснути в одну справу. Саме тому з'явилася справа Намана Челбіджихана, куди втискують вже тих, яких жодним чином не можна всунути в Хізбут Тахрір, бо там взагалі ніяким чином. І вони намагаються зробити додаткові механізми. Саме тому, так як вони намагаються, визнали Азов терористичну організацію, в лапках кажу терористично, так вони для того, щоб представників корінного народу і не тільки корінного народу замазати, скажімо так, терористичною діяльністю, вони вигадали справу Намана Челебіджихана. Тому я хочу, якщо можна, передати слово далі. Так, дякую, пане Володимире. Даю слово Вікторії Гугурик, а саме дружині політв'язня Рустема Гугурика. Прошу. 27 марта ми їхали з сім'єю в Сімферополь. З нами була дочка 6-літня, я, мама його, 82 года мамі теж. Ми приїхали на контрольно-пропускний пункт. Муж пішов, приходить, говорить, мене, говорить, задерживають на 48 часов, а ви можете проїжджати. Я сказала, що я остаюсь з мужем, я його не оставлю. Ми з дочкою остались з ним, маму забрали, увезли, ми з дочкою остались з ним. Ми там пробили не 48 часов, як нам сказали, а 58 часов. Условия там були ужасні. Потім його, виходить, через 58 часов прийшли роботники ФСБ, забрали його і увезли. Прямо у дочки на глазах, 6-літньої дівчинки, яка плакала, кричала, щоб не увозили папу.
то его увезли, которая до сих пор ждет его и просит, чтобы его вернули. Потом его там задержали на 4 месяца, были все эти, длились эти суды. Потом, естественно, вынесли ему приговор 25 октября. Затем уже 6 декабря, получается, был апелляционный суд. Ну, они оставили все как есть, конечно же. А потом его уже увезли в Краснодар. С Краснодара его перевезли в Ульяновск. А сейчас мы уже вот сколько не знаем, где он, что с ним. У него, во-первых, проблемы были со здоровьем. Мы на тот момент проходили медицинское обследование. Но они на это ни на что не посмотрели. Сколько раз адвокат просил, чтобы ему там в Симферопольском СИЗО сделали, ну, как бы медицинскую помощь, да, ну, на это никто не обращал внимания. Сейчас мы, ну, ничего не знаем. Дочка каждый день спрашивает, где мой папа, зачем его забрали. Ну, мы ждем, что, может, справедливость какая-то хотя бы восторжествует, я не знаю, как это назвать. В котором он, конечно, не перебывал, который батальон ему на Маначир-Джихана, его там вообще даже близко не было. Ну, ему присудили это дело. Дякую велике за вашу історію. Ми продовжуємо боротися за звільнення політв'язнів, і Володимир має що додати. Прошу. Я хочу сказати, що Остем Гугоїк – це якраз одна з людей, яка була засуджена, незаконно засуджена за вигаданою справою, скажімо так, батальйона Намана Челебіджіхана. Ми почули, як відносяться до цих людей, що дуже, по-перше, тенденція така, що дуже швидко виносять вироки. Вироки, звичайно, що за вигаданими взагалі обставинами, тому що, ну, не існувало, скажімо так, ніякого терористичного батальйону. Це виключно вигадка російських так званих судових органів. Дякую. І також з нами онлайн ще на зв'язку присутня адвокат Лілія Гемичі. Прошу до слова. Здравствуйте. Я бы хотела рассказать о своей ситуации, ситуации, которая сложилась с моими коллегами. В конце 2021 года, в начале 2022 года мной и моим коллегой Назимом Шахмамбетом была инициирована процедура перевода из одной адвокатской палаты в другую адвокатскую палату. При переводе мы сдали удостоверение, написали и подали все необходимые документы. Но уже в 2022 году мы столкнулись с тем, что адвокатская палата отказалась принимать нас в состав, в свой состав в качестве членов. В результате этого прежняя адвокатская палата на основании того, что мы не выполнили требования действующего законодательства, решением Совета адвокатской палаты прекратила наш адвокатский статус. Несмотря на то, что все действия нами в соответствии с действующим и применяемым законодательством были выполнены, тем не менее данное решение было принято. Мы с коллегой обжаловали данное решение адвокатской палаты, Федеральную палату адвокатов, и решением Федеральной палаты адвокатов от 15 декабря 2022 года решение нижестоящей инстанции адвокатской палаты субъекта было отменено по процедурным основаниям. Процедурные основания заключались в том, что мы не были надлежащим образом уведомлены о рассмотрении дисциплинарного производства в отношении нас, но саму суть жалобы Федеральная палата не рассматривала. Сама суть жалобы состояла в том, что нас не имели права привлекать к дисциплинарной ответственности ввиду того, что обстоятельства, которые повлекли, скажем так, неучастие и несостояние наше в адвокатской палате, зависели не от нас и носили объективный характер
далеко не зависящим от нас обстоятельствам. Сейчас мы находимся в стадии судебных разбирательств. Мы подали иск против адвокатской палаты, которая отказала в принятии нас в члены. Соответственно, получили встречный иск. На 23 число назначено рассмотрение данных исков. И от 25 числа должно состояться новое заседание квалификационной комиссии адвокатской палаты, которая принимала решение о прекращении нашего статуса. И назначено оно по решению федеральной палаты, так как решение было отменено и направлено на новое рассмотрение. Вся эта ситуация на период больше, чем год, выбила меня и моих коллег из нашей деятельности. Мы существенно ограничены в вопросах защиты наших доверителей. Например, по делу Сервера Мустафаева, который сейчас судится со следственными изоляторами номер один города Симферополя, номер один города Ростова-на-Дону, номер три города Новочеркасска, мне приходится участвовать не в качестве адвоката, а в качестве представителя по доверенности. Это понесло существенные финансовые расходы, это понесло существенные затраты семьи на провод нотариуса в колонию для получения данной доверенности. И это существенно ограничивает мои возможности в плане направления запросов, адвокатских запросов и получения соответствующих ответов. Также уже упоминался Джемиль Гафаров. Сейчас после вынесения приговора его здоровье существенно ухудшилось. У него жжение в области сердца. Местный фельдшер следственного изолятора предполагает, что у него прединфарктное состояние, но, к сожалению, он не может получить адекватной медицинской помощи. И моя помощь как адвоката, к которому семья обратилась за получением необходимой помощи, она ограничена также только лишь консультацией и направлением семьи, скажем так, в определенные инстанции для оказания, получения помощи, в оказании медицинской помощи Джемилю Гафарову. Безусловно, вся эта ситуация в связи с сложившейся вокруг наших адвокатских статусов, она существенно ограничивает наши возможности. У нас нет возможности вступать в новые дела, нет возможности участвовать в обысках, нет возможности, скажем так, в качестве профессионалов выступать на стадии досудебного расследования. Но я связываю все эти действия исключительно с той активной позицией, которую занимала я и мои коллеги. И надеюсь на изменение ситуации, хотя практика показывает, что зачастую законодательство попирается, и никаких правовых оснований в решениях не бывает. Спасибо. Дякую. Прошу пана Скандера Борила. Я хочу звернути увагу на те, що за даними Кримськотатарського ресурсного центру у містах Несвободи зараз знаходиться 156 осіб, з них 112 – це представники корінного кримськотатарського народу. І ми бачимо за виступом, за інформацією пані Лілі Геміджі, то ми бачимо, що вони всі лишаються, да і всі люди, хто знаходиться в містах в тимчасово окупованій території, лишаються права на захист. І тому дійсно в цих умовах, то що активісти, адвокати намагаються працювати, це дуже велика справа, тому що це дуже потрібно навіть в моральному плані підтримувати цих людей, які знаходяться в містах Несвободи. Дякую нашим спікерам за виступи. Нагадую, що усі матеріали нашої прес-конференції доступні за посиланням під трансляцією на нашій сторінці Facebook, а також у найближчий час вони будуть доступні і на сайті Кримськотатарського ресурсного центру. Наразі, чи є у когось запитання? Якщо запитань немає, то дякуємо за увагу та до нових зустрічей.